Знаєте, я помітила одну проблему в Олесі. От він, коли знімає сторіс, він робить його неправильно. Знаєте, так робить, що ти одразу, ну, вибач мене, будь ласка, отак, знаєте, знімає так, що ну якось дуже просто і не дуже цікаво. Я йому кажу, Олесь, кажу, ну давай, кажу, трішечки по креативам, давай знайдемо, як можна знімати. Він такий, та ти не розбирайся. І ми вирішили запросити експерта на наше ранкове інтерв'ю і все ж таки розібратися з трендами, розібратися взагалі, чи треба нам той інстаграм вести. І сьогодні наш ранковий гість вже чекає на наше інтерв'ю. І зараз нам розкаже, чи правильно я знімаю історії, чи правильно навіть те, що я роблю репости твоїх історій. Правильно. Так, Маріса Садик, SMM-експертка. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи зараз є сенс розвивати інстаграм, чи не виставляти ці історії вже мені більше ніколи? Спершу ми можемо проаналізувати вже ваш наявний контент, подивитися, чи права ваша колега, тоді можемо продовжити. Я думаю, що інстаграм все одно досі в топі. Я рекомендую ним займатися, залежно, звісно, яка ціль ведення вашого профілю, чи це будуть продажі, чи це впізнаваність, а можливо, ви там проявляєте свій талант. Талант. Якщо ми поговоримо взагалі про інстаграм, тобто раніше всі намагалися вести його в одному стилі, а потім інстаграм якось зараз неначе пішов в інший напрям. Ми можемо проговорити, який зараз напрям, і звернути увагу ось на ці лайки, чи слід на них реагувати, чи ні. Коли, наприклад, велика кількість підписників, чи це про щось нам каже. Ось можемо про ці моменти? Ми можемо їх затвердити, але все одно все залежить від ніші і від блогера, або від людини, яка займається цим профілем. Наприклад, якщо це блогер-мільйонник, або я називаю їх блогер-відмінник, який може мати там навіть 100 тисяч підписників, але він суто працює над своїм контентом, він заробляє тільки на рекламі, тоді, звісно, йому дуже важливо реакція підписників, йому важливі перегляди, лайки, репости, коментарі, він щодня працює над контентом. А є блогери такі, як я. Типу, якщо я не хочу знімати, я можу тоді не знімати. Іноді я просто виходжу і даю якийсь контент експертний, і люди його менше дивляться. Іноді я показую, як я йду до стоматолога, і мені виривають 4 зуби одночасно, і там в мене по 40 тисяч переглядів, і люди не розуміють, що відбувається, і реагують, хочуть мені допомогти. Та, все залежить від цілі. Але, звісно, варто звертати на статистику, але теж при умові, наскільки вам потрібна та статистика. Мені, наприклад, не сильно потрібна, тому що я при своїй статистиці вже маю завершення досягнення своїх цілей, тому що я зараз роблю акцент все-таки на сторіс, і на пости практично не звертаю увагу, тому що сама не звертаю увагу на пости своїх колег, або просто друзів, або селебрі. А які зараз тренди? От якщо є люди, які відмінники, так сказати, якими трендами вони зараз користуються? Так смішно, що тренди самі ми не створюємо, хоча ми мали би створювати, тому що тренд – це коли ти сама щось створюєш, і за тобою починають повторювати. Наші блогери, вони дивляться на західну частину світу, або вони дивляться, як, наприклад, російські блогери просувають свій продукт, або які вони створюють реаліті-шоу, тому що дійсно там дуже це поширено, і мені це не дуже імпонує, тому що дуже багато награно, і там все по сценарію. І тоді блогери просто спостерігають за тими чи іншими блогерами, і переймають на себе, відтворюючи в якійсь своїй там манері. Але що по трендах зараз вже дуже класно реагує аудиторія на живі сторіси, коли ти не будеш їх монтувати в мільйон тисяч додатків, ти не будеш там ідеально підбирати шрифти, накладати контрасти, оці робити сильні переходи тіктокерські. Тобто це все-таки формат тіктоку. Зараз в сторіс найприкольніше взяти телефон, записати сторіс, бажано підписати, тому що я без підпису взагалі сторіс не дивлюсь, не розумію, потрібна мені та інформація чи ні. Якщо ми там коротко опишемо, про що йдеться, тоді людина буде дивитися. Можемо накласти локацію, там, не знаю, головні тези, і цього достатньо. Звісно, класно, коли вони різнопланові, десь твоє обличчя розмовляє, десь ти показуєш процес, десь бекстейдж мені хтось знімає, і це все монтується, і таким чином легше розмовляти. І ще згадала, от зараз буквально останні 2-3 тижні, можливо, місяць, Інстаграм все ж таки постійно змінює алгоритми і дуже важко їх зрозуміти. Але останнім часом я вже проаналізувала і можу порадити такий лайфхак. Унікальна інформація. Але там треба мати дисципліну, тому що я по собі іноді бачу, що в мене не до кінця виходить, але воно працює. Наприклад, якщо ви прокидаєтеся вранці, 8-9 ранку, ви в 6 прокидаєтеся, для вас ще краще, можливо, ще раніше, о 5. Там вже сльоза пішла. І ви коли закидаєте сторіс, ви автоматично є першими в кружечках, тому що ще ніхто свіжу сторіс не закинув.
закинув. Потім ви закинули одну сторіс в 8, в 9, і люди більше їх бачать. Але якщо раніше ми просто, типу, за рахунок цього часу робили собі більшу статистику, зараз ми можемо збільшити статистику за допомогою відбору контенту нашої аудиторії. Працює як в Тіктоці, умовно. Ми зробили сторіс, закинули її, і приблизно 100 людей, це, наприклад, подивились вашу сторіс. Залежно від того, як вони на неї відреагували, Інстаграм розуміє, чи буде він показувати ваші наступні сторіс. Якщо я сьогодні зайду і покажу, що сьогодні я в ефірі, і через 30 хвилин я закину ще якусь цікаву сторіс, через годину ще якусь, у мене статистика буде по 20 тисяч переглядів весь день. Якщо я от вчора, от приклад, вчора я закидаю мемчик з Тіктоку, де ми знімали з моєї команди, я закидаю, він забирає там за годину 10 тисяч переглядів. Я наступну сторіс роблю через 7 годин, і та сторіс, яка 7 годин, мала 1500 переглядів, і вона за 24 години не збільшилась ні на каплю. Тобто при умові, що в мене вища статистика набагато. Тому от такий лайфхак використовуйте. Тобто Інстаграм зараз робить так жорсткіше, та, в плані просування себе? Різноплановості контенту. Він хоче, щоб це було цікавіше. Ну і, звісно, є багато заборонників, він висуває все частіше і частіше щодо там гівавеїв, монетизації свого аккаунту, тому що Інстаграм ж не заробляє з гівавеїв. Але теж можна було би зробити якісь там умовні податки всередині інсти, ти платиш а-ля інсті гроші, і вона дозволяє тобі рекламувати розіграші, тому що за них ти теж отримуєш гроші і вигідно двом сторонам. Тобто ми можемо говорити, що цей тренд, про який проговорили, і алгоритм, це буде популярно у 2022 році? Так, ну я би рекомендувала вже навіть до 1 січня все одно це використовувати, тому що хто це робить першим, той отримує найбільшу статистику, напрацьовує аккаунт і тоді там... Це я тільки можу припускати, що в лютому місяці, якщо ви 2 місяці отак класно працювали з інстою, то в лютому-березні, можливо, по накатаній схемі буде відбуватися статистика. А якщо говорити про пост, про сторіс ми зрозуміли. Пости раніше казали там 2-3 на тиждень, хтось каже, що обов'язково має бути якийсь підпис. Що зараз робиться з постами? Це найпопулярніше питання моїх студентів. Ми будемо вашими студентами зараз. Ми вже втімося. Насправді, взагалі неважливо, скільки ви постите постів. Це залежить від того, наскільки ваша аудиторія хоче читати ті пости. Якщо вони вимагають, і ви бачите, що вони їх лайкають, коментують, то ви просто будете самі створювати і ще більше віддавати контенту. Якщо я закидаю пости, я бачу, що з ним ніхто не реагує, або я нічого корисного не дала, то я розумію, що статистика менша на постах, і я не продовжую їх писати. Якщо в нас магазин одягу, і в нас 1000 одиниць товару, то зрозуміло, що нам треба по 10 постів в день, тому що в сторіс ми просто фізично не зможемо показати весь асортимент, розказати про товар, тому я би рекомендувала багато постів, і нехай там навіть по 20, по 30, якщо дуже багато товару, будь ласка, нехай вони будуть. А що стосується особистого бренду, там зараз 2-3 поста в тиждень більше як достатньо, але я бачу по собі, коли я їду в подорож, і в мене дуже багато емоцій, вражень, і хочеться з усім поділитися, я можу закидати 4 пости в день. Таке в мене дуже рідко відбувається. Ух ти, я себе хвалю. 4 в день? Да. Не в тиждень. Не сторіс, пости. Я розумію це. Да. Ну, наприклад, перший раз поїхала там якусь країну, і тобі там подобається все. Тобі подобається культура, їжа, або ти в шоці від якихось там, не знаю, цін на хімчистку, умовно. Ну, щось тебе прям здивувало. І хочеться написати пост. І тоді швиденько пишеш, тебе ніхто не відволікає за кордоном, ти сама, або там двоє подруг, компанія невеличка. І так набагато цікавіше. Круто. А от ще хочеться поговорити про Інстаграм. Я, мабуть, знаєш, тут трішечки в свій світ потрапила. В плані того, що зараз лайки десь приховуються, десь ні. А взагалі, з вашої точки зору, якщо ви аналізуєте так цю соціальну мережу, що ще може піддатися змінам і як ви реагуєте на ці зміни з лайками? Вчора говорила про це своїм піарником Катою. І що я можу сказати? Колись, коли Інстаграм тестував функцію зникнення лайків, то зрозуміло, що міг бути пост, в тебе зникають лайки. Ну, якщо в тебе зникають лайки, то вони зникають не тільки на одному пості, а на всіх інших є, коли ти в гівавеї, в тебе класна статистика. Тому що роблять блогери? Коли в них погана статистика, вони просто самі заходять на пост і приховують спеціально лайки. Ага. Тому, наприклад, у них можуть бути пости там 70 тисяч лайків, 50 тисяч лайків. Тут просто лайкнула Меліса Садик і там Іван Іванович, наприклад. Та? І далі не показує, скільки людей лайкнуло, тому що, скоріш за все, в той момент він не брав участь в різних активностях, і там могла бути там 1000 переглядів. І на фоні з 80 тисяч переглядів, лайків, і тут 1000, він думає, блін, якось несолідно, зараз люди будуть думати, що в мене кручна аудиторія, і він просто приховує. Я в такі моменти просто не приховую, я пишу прямо пості, кажу, ви його не лайкаєте, не коментуєте, для чого мені ті пости, якщо в мене статистика в сторіс 20 разів краще. Я просто маю от таку стратегію. Що може
гірше вплинути за це, як блогери зможуть себе продати брендам, тому що бренди не будуть бачити статистику, але твоя статистика ж лишається внутрішня, там, де вся статистика по лайках, переглядах, охопленнях постів. І ти ж просто можеш запустити відеоекран і надсилати брендам, і вони їх просто будуть аналізувати, і все одно продовжити брати рекламу, якщо у вас все буде окей з статистикою. Тому тут наші блогери іноді хитрують. Клас. То ви в сторіс кажете, щоб або ви лайкайте мене, або... Я напишу пости. Так, я іноді буваю таким маніпулятором, але я хороший маніпулятор. А ось давайте зараз... Добре. Повірю. На слові поки що. А давайте зараз спробуємо, все ж таки, у нас ранкова студія, час експериментів, ми до цього відкриті. Є телефон, є формат сторіс, спробуємо записати правильно, можливо, так щось справді тут, ви нам підкажете, як, щоб тезисно на практиці це все. Ну, в принципі, немає якихось Ангеліна, конкретних займайся. Правил. Ангеліна, займайся. Конкретних правил не існує, просто ми можемо це зробити так, ненав'язливо, в моєму стилі, і в давайте. Стилі, які читають багато я вам людей. Свій телефон, протираю. Камеру, бо я знаю, це золоте правило. А ви притираєте ще задню камеру, тому що зараз вам покажу, якщо... А, ви хочете вже зразу в сторіс? А, так. Да. Чи краще знімати окремо на а відео? А у вас є ширококутна камера на телефоні? No. Нема. Це такі, звичайні, це дешеві. Я ще вам потім розкажу, як класно знімати, для того, щоб було різноплановість, коли ви отак знімаєте. Ага. Наприклад, включаєте задню камеру. Просто на коли ширококутна, то більше видно. Можна більше і на звичайну, так. І так себе записуєте, набагато краща якість. І коли ви закидаєте в Інстаграм, він не псує і не пікселює зображення. Mm. От, а з маскою, можна з маскою зняти, але тоді я не знаю, чи ми зможемо. Можна мою улюблену. А, яку покажіть. Твою? Обирай. Якщо зараз такі цікаві. Ми на практиці все. Так. Так, ага, я не знаю, як масочку шукати. От давайте це... її просто звичайно спробуємо, бо да, у нас тримай, ще тримай, й час. Так, так. Я називає... віддаю вам, моя давайте спробуємо. Моя улюблена маска називається No Make Up. No Make Up. О, це теж моя улюблена маска. Серйозно? Ні, в мене fresh look. А у мене вушка у котика, ну все. Так, але нам треба, і це ваш телефон, правильно? Ми можемо прорепетирувати. Давайте. В принципі, я не знаю, як ви вели попередні сторіс, але я думаю, що так, як ви телеведучі, вас не прекрасно виходить. Давайте в ефірі підлаштуємося під вас. От з першого разу спробуємо. Типу, я записую? Так, а ми під'єднаємося якось. Ну що ж, мій ранок сьогодні почався зі студії «Направді тут». Ми сьогодні будемо говорити про соціальні мережі, і я не одна, зі мною такі прекрасні ведучі. І як думаєте, в кого з них найкращі сторіс в Інстаграмі? Заходимо в профіль і аналізуємо. Все. Клас. 15 секунд і стільки тексту. 15 секунд. Ми можемо сюди накласти, там, наприклад, вашу позначку з телеканалу. Так. Обов'язково відмічаємо, де відбувається. «Правда тут» медіагруп. Угу. Слухайте, зараз у мене буде перше професійне сторіс, я потім вам його покажу. А, то ви вже перебільшуєте. Так, ми підписуємо сьогодні... Але якщо я вела сторіс, то сьогодні я відписую від себе, чи як? Пишіть, ну, від пишіть себе, від себе, так. І себе обов'язково відмічуємо. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, вас здивували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно просто підписатися, поставити ось таку вподобайку, натиснути дзвіночок і завжди залишатися з нами.